Вітаю, ми в прямому ефірі, як завжди цей час, кворум, ток-шоу на репортері. Мене звуть Григорій Блайда, і я з задоволенням представляю наших сьогоднішніх гостей. Усіх по порядку. Михайло Шмушкович, голова міської організації блоку Петра Порошенка «Солідарність». Михайло, вітаю вас. Світлана Фабрікан, депутат Верховної Ради 7-го скликання. Світлана Семеновна, вітаю вас. Вадим Шкаровський, голова фракції опозиційного блоку в облраді. Вітаю вас, Вадиме. Василь Бугайчук, депутат Чорноморської міськради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вітаю вас. А також громадські активісти, експерти. Валерій Болган, головний редактор видання «Ізбірком», представник Комітету виборців України. Валерію, вітаю вас. І Володимир Сівак, член молодіжної ради від платформи «Майбутнє». Також молодь, студенти, які теж долучаться, мабуть, до нашої розмови. Сьогодні заявлена наша тема – це підготовка до президентських виборів, усі проблеми з цим пов'язані, чутки про можливий підкуп виборців, про фальсифікації, про можливу підготовку до цього неприємного процесу. І, власне, на жаль, звинувачення в нечесній грі вже лунають з вуст претендентів на президентське крісло на адресу одне одного. Втім, поки ми думаємо, як обговорити цю тему, свіжа новина, буквально 5 хвилин тому з'ясувалося, що цей скандал навколо Євробачення майже завершено, ця от політична гра. Співачка Мару, яка здобула перемогу в національному відборі на пісенний конкурс Євробачення цього року, не поїде на змагання до Тель-Авіва. Про це повідомляє офіційний сайт «Суспільного мовлення». Мовник та артистка не дійшли згоди щодо участі в пісенному конкурсі Євробачення 2019 через низку гострих проблем. Насамперед, згідно з правилами Євробачення, мовник-учасник повинен забезпечити неполітичний характер конкурсу, але ситуація, яка склалася навколо нацвідбору цього року, має ознаки політизації. Це офіційна позиція Національної телерадіокомпанії України. Ну, от, власне, перше питання. 5 хвилин обговоримо цю тему і перейдемо до виборів. Світлана Самоїловна, що ви думаєте з цього приводу? Ви спостерігаєте, власне, за творчою складовою, за політично-творчою складовою нашого життя. І що ви думаєте з приводу цього рішення? Я вважаю, що це, ну, ожидаемая реакция исполнительницы, и считаю, что это позор для нашей страны. Однозначно, политизация этого конкурса, она давно уже, не первый год наблюдается, но то, что произошло, тот скандал, который произошел несколько дней назад, это, ну, объяснить это нормальным цивилизованной стране невозможно. В таком случае реально нужно закрыть участие для всех творческих людей в Украине в этом конкурсе и действительно, как сегодня реагирует общество на это, отправить туда, в Тель-Авив, кого-то из политиков, которые точно будут правильные, которые точно будут говорить то, что нужно, а не быть творческой единицей. Благо, сегодня политиков, которые попадают под эту категорию, пруд-пруди у нас в стране. Я считаю, что это позор. Власне, позиція, яка говориться з громадськістю, це політика подвійних стандартів. Немає закону, який забороняв би артистам, громадянам України брати участь у гастролях в Росії, але при цьому ми, суспільство різко критикує, і політики різко критикують тих, хто туди їздить. Те, що не заборонено законом, те дозволено. Це таке правило існує. Але чому в Україні от так от активно обговорюють, попри те, що закону немає, активно обговорюють участь артистів у гастролях? Слушайте, если это действительно так работает, ну давайте не будем тогда сразу же допускать этих людей для участия в отборочном турнире, в отборе для участия в этом конкурсе. Если людей допустили, раз. Если их поддержало зрительское голосование, а я уверена в том, что зрители поступили так прежде всего вопреки тому действу, которое происходило на этом финале отборочного турнира. Вот то, что происходило, это было стыдно, это было грязно и это было очень агрессивно. Может быть, эта исполнительница и не победила бы, победил бы кто-то другой. Но из-за того, что ее, извините за такие неприличные слова, так казнили, чуть не сказала бы погрубее это слово, то получили то, что получили. И это плевок сегодня и в адрес тех зрителей, которые проголосовали за исполнительницу Маруф.
Дякую, Світлана Самойлівна. Завтра о 19-й годині більш детально будемо обговорювати цю тему в прямому ефірі на репортері. А наразі перейдемо вже, повернемось до основної теми нашої програми. Це до прийдешніх виборів президента. І я оголошую інтерактивне опитування, яке протягом програми буде постійно працювати. І голосуйте, і обов'язково беріть участь у нашому обговоренні. Президентські вибори, на ваш погляд, будуть чесними чи ні? Голосуйте, наприкінці програми підіб'ємо підсумки нашого інтерактивного голосування. Власне, давайте знову поговоримо про те, що останні тиждень в Україні, в засобах масової інформації, серед блогерів постійно з'являються повідомлення про те, що ті чи інші кандидати готуються до фальсифікації, і ця підготовка вже триває нині. Зокрема, численні повідомлення про підкуп виборців. Звідки, от, власне, до комітету виборців питання, звідки, на ваш погляд, як в експертів, як в людей, які професійно з цим працюють, звідки очікувати найпотужнішого удару? Це, власне, на етапі підготовки до виборів, тобто сьогодні, чи, власне, в день голосування та підбиття підсумків голосування у першому, зокрема, турі? Я думаю, що нас найгірше очікує навіть не в першому турі, а після того, як він відбудеться, в ніч підрахунку голосів і на етапі підбиття підсумків, бо ті результати опитувань, які є наразі, вони свідчать про дуже невеликі відриви між другим і третім місцем, і насправді зараз навіть не дуже важливо, хто саме займе друге та третє місце, бо це є той прохідний результат, який дозволить участь у другому турі. Ми майже впевнені в тому, що тури буде два, це десь 98% зараз ймовірність такої ситуації, і я думаю, що та судова тяганина і, можливо, навіть позаправова ситуація, яка складеться на етапі підбиття, ось це буде найважче для України. І тут, можливо, буде найбільш поганим для українців навіть не ситуація і не боротьба між політиками, а, можливе, втручання з інших країн. Власне, на сьогоднішній день, останній тиждень, останні кілька тижнів, ви фіксуєте, власне, факти порушення виборчого законодавства на рівні місцевої влади, на рівні комісії, які вже нині створюються? На етапі комісії поки що зарано говорити, хоча в нас є дві проблемні комісії в Одеській області, і це дуже легко пояснити, бо така кількість кандидатів, як є на цих виборах, не було у нас ще жодного разу, коли б комісії могли складатися з 44 осіб. Ну, уявіть собі, як їх зібрати, особливо, якщо це якась окружна комісія, яка складається з 5-6 районів. Ну, дуже важко людей зібрати, тому у нас і виникають ці проблеми, і вони можуть виникнути і пізніше, і ми прогнозуємо, що в деяких випадках можуть бути, до речі, проблеми вже під час дня виборів, коли будуть масові, наприклад, відмови від участі в роботі в комісії через різні причини, і таким чином просто робота комісії може бути заблокована. Наразі найбільш поширеним способом порушення законодавства є невеликі порушення в сфері агітації, наприклад, коли наші кандидати дуже часто забувають про те, що необхідно вказувати вихідні дані на своїх білбордах або на друкованій агітації. Однак є і більш серйозні випадки, які дуже важко кваліфікувати. Бо якщо ми говоримо, наприклад, про матеріальну допомогу, яка зараз з'явилася у нас в передвиборчий період, то дуже важко її характеризувати. З одного боку, це формально не є порушенням законодавства, з іншого боку, те, що це відбувається саме в передвиборчий період, має такі ознаки. Або концерти одного з кандидатів, коли вони безкоштовно проводяться і туди безкоштовно запрошують гостей і майбутніх виборців. Ну, вибачте, це теж насправді має ознаки агітації, хоча формально наче не підпадає. З точки зору закону це не є порушення, а з точки зору моралі. От ми не дарма згадали про Євробачення, саме Мару позбавили права виступати на Євробаченні саме з моральної точки зору. Тобто закону немає, але моральні принципи і норми сучасної ситуації в Україні, сучасної дійсності, вона порушила.
от це не політика подвійних стандартів? От тут Василь Бугачук у нас взяв у руки мікрофон, якщо можна... Ну, якщо про мораль, то насправді ви бачите, що сьогодні ми одесити, у нас сьогодні наші моряки за ґратами, і насправді я не бачу там перекриття доріг, щоб там хтось вийшов, там якісь мітинги були, да? І я не знаю, під консульство російське підійшли. Ну, такого щось, ну, забули. Хлопці там дуже хворі. Ну, у нас сьогодні тут Марув плохо щось робить, да? Насправді дуже класний трек, молодіжний, дуже подобається, молодь просто танцює під нього, коли чує, да? І це добре насправді. Тому, коли кажуть про мораль, ну, а мораль у нас така. Мой стрім набрав останнім часом, коли я дивився, це десь було 505 тисяч переглядів, коли я зайшов в приміщення соціальної допомоги і просто набрав, казав привіт Петру Олексійовичу, бачите, що робиться. Тобто, люди, що там робилося? А люди що, просто, що там робилось? Люди такого віку, поважного, вони просто там друг друга, будемо казати, попереду бігли, щоб написати заяву, і щось вони їм так сказали, що буде от-от гроші. Тобто їм не казали, що це буде пізніше, що це буде колись, що це буде, але вони думали, що от сьогодні вони зможуть там піти купити яблок, хліба, там муки, от сьогодні вони отримають цю тисячу, да, як кажуть, п'ятину. Ну, насправді, оце мораль. Коли діюча влада, діючий губернатор, облрада, яка теж потім це не скасувала, да, просто знущається над людьми, оце мораль. А не мораль, це коли насправді аморальна влада, аморальний, я кажу, і Кабмін, і адміністрація президента, вони аморальні. Сьогодні вони зовсім... Дуже шкода, що тут немає свободи. Я хотів би, щоб вони про Марув щось казали. Да? Може, я би з ними посперечався, тому що я десь з ними ближче, ніж сьогоднішньою про владою. Вибори, да. Про вибори говорити, тому так. Про вибори хочу ще сказати, що нічого не зупинить Петра Олексійовича. Він зробить програму «Максимум». Програма «Максимум» – це другий тур. Я вже знаю, що таке ЦВК. На попередніх виборах парламентських я з ними працював, да, я кажу, на 140 округу системний адміністратор, який просто Давіду Жвані додавав з кожного протоколу з мокрою печаткою 100 голосів, хоча він бачив, що цього немає. Голова комісії підходив і казав йому, Жвані 100 голосів, Жвані 100 голосів, він був від БПП. Пам'ятаєте, да, любі друзі, це кум Петра Олексійовича. Тому я вам хочу сказати, що ну, якщо я, може, на 140 окрузі це не дам зробити, а насправді по всій Україні, мабуть, будуть і це робити. І благодарю за довір'я, тоді було написано Давідом Жвані. От я думаю, Петр Олексійович, мабуть, вже борди приготував, що він нам дякує за довіру. Михайло Шмушкович, представник блоку Петра Порошенка «Солідарність», голова міської організації у нас в студії. Власне, і відповідь пану Василю, якщо можна, з приводу от морального боку цієї п'ятини тисячі, про яку зараз всі говорять, хтось бере, а хтось критикує. І з другого боку, звинувачення про начебто створення оцієї сітки тих людей, які, власне, мають гарантувати перемогу Петра Олексійовича Порошенка у другому турі виборів. Ви вопросов задали мені на минут на 30, можна розказувати. Якщо можна, буквально 3-4 хвилини. Буду розказувати, 3-4 вже думаю, що не вложусь. Що стосується моєї роботи, мені достатньо приємно, що тут присутствує комітет збирателів України. Дійсно, було одно жалоба, даже официальная в милицию, конкретно на то мероприятие, которое проводил я в городе Балте. Вначале я, скажем так, сильно возмутился, даже что-то, решил, что с избиркомом больше общаться не буду, а потом подумал по поводу того, что если правящую партию обвиняют в того, что она проводила мероприятие на частной территории, в обеденный перерыв, и единственной претензией по материалу и по заявлению в милицию было то, что, возможно, оно не закончилось в течение всего обеденного перерыва, то на самом деле это большой шаг вперед, потому что до сих пор обвиняли в совсем других вещах. Поэтому с избиркомом, скажем так, я свое общение и работу продолжу. Что касается ситуации, которая, я так понимаю, что была в Черноморском управлении социальной защиты,
Что касается то управление социальной защиты города Черноморска подчиняется мэрии города Черноморска. И я не так давно видел прекрасное видео в одном из интернет-сайтов, где мэр города, которому подчиняется управление социальной защиты, там обнимает Юлию Владимировну Тимошенко. Присутствующий здесь депутат Василий Бугайчук ему публично благодарит его за организацию визита. А то, что в целом ряде районов, я сейчас больше занимаюсь, как я уже сказал, севером Одесской области, очень часто представители разных политических партий, не буду показывать пальцем на какую-то конкретную, действительно создавали в управлениях социальной защиты ажиотаж и активно пытались и через своих сторонников, и через вообще просто сетку людей пустить слух, срочно идите, только главное, вы помните, что это мы вам сказали, это мы вам эту 1000 дали. Хотя на самом деле программа помощи облсовета существует многие годы, даже если не ошибаюсь, в вашем эфире показывали как представители другой политической партии, помощи от областного совета раздавали в кульках со своей символикой, и такое тоже было. На самом деле, прямо сегодня, насколько я помню, пришла, как мне сказал один из депутатов облсовета, комиссия по здравоохранению Одесского областного совета, и там порядка несколько сот человек получили материальную помощь, существует программа, она существовала долгие годы. И самое забавное мне это слышать от представителей тех политических партий, которые присутствуют в Одесском областном совете, которые голосовали практически в полном составе и за бюджет, и в том числе за ту программу, которая дает возможность выделения денег. Вы сетку рассказывать или давайте про сетку трошки пізніше. Ви вважаєте нормальним те, що власне з 14-го року рівень життя в Україні падає і людям ця, можливо, 1000 чи може трошки більше потрібна була останні 4 роки. І її видають саме зараз за місяць до виборів. Це чесно? Смотрите, давайте розділим ваш вопрос на несколько частей. Перше, ніхто нікому ще поки не видає. Второе, що то количество людей, которые то есть есть определенное количество средств, которое было заложено в областном бюджете. Опять же, за него голосовали представители и тех политических партий, я не говорю 100%, я то голосование не помню, но в подавляющем составе я абсолютно убежден, которые присутствуют здесь. Поэтому это естественно. Более того, я вам скажу, в предыдущие годы абсолютно все политические силы пользовались, и некоторые депутаты очень любят, чтобы их скажу так, благодарили в районных газетах за то, что они конкретным людям за деньги областного бюджета помогли. Это не представители солидарности, если будет необходимо, назову фамилии, назову партии и так далее. Теперь третий вопрос, то, что сказали, на мой взгляд, что пытаются делать наши оппоненты, особенно после того, как стало понятно, что вопрос с таможкой машин на европейских номерах принесла в бюджет Украины колоссальные средства. Если вы помните, даже в этой студии целый ряд людей говорило, что это возмутительно, что это неправильно, что это не нужно было делать и так далее. Это был закон Украины, который принимался абсолютно публично, тот же самый, как и решение Одесского областного совета, за которое голосовали представители целого ряда партий. Да, он действительно был в том числе инициирован президентом, где было четко прописано, куда пойдут эти средства, на что они пойдут, и ничего нового не произошло. Другое дело, что представители ряда кандидатов, президенты, уже понимают, что их кандидаты, мягко говоря, пролетают как фанера над Парижем, и поэтому пробуют запустить разные инструменты. Но мне их искренне жаль. Я поточню ваші слова, більш детально розповім, про що саме йдеться. Власне, сьогодні стало відомо про те, що Петро Порошенко заявив про те, що українці, які отримують мінімальну пенсію в березні-квітні, отримують компенсацію за невиплачену індексацію 15-16 років в розмірі 2410 гривень. Про це заявив президент Петро Порошенко на нараді в Пенсійному фонді. Давайте послухаємо фрагмент виступу президента і продовжимо його коментувати. І ми не гаємо часу. 22-го. Закінчився термін розмитнення. Сьогодні, 25-го, ми зібралися для того, щоб забезпечити виплати цих грошей пенсіонерам. Кому? Справедливо тим, хто найменш захищений. Кому? Справедливо, що для тих, хто отримає найменшу пенсію. Представник Копоблоку Вадим Шкаровський, як ви вважаєте, ви представник, ви депутат облради, ви бачите всі бюджетні, фінансові
потоки всередині бюджету Одеської області. Як ви вважаєте, чи справді це не було грошей до цього року, і вони з'явилися тільки після того, як розмитнили євробляхи? От це от такий момент дуже тонкий. Добрий вечір, уважаемые телезрители. Я хочу вот как бы опровергнуть немного слова моего оппонента Михаила Владимировича о том, что мы все там знали, мы все понимали, бюджет принимали. Я хочу объяснить, а депутат областного совета объяснить, почему мы принимали такой областной бюджет. Потому что в областном бюджете указано 90 миллионов на материальную помощь для людей, которые действительно в этом нуждаются. Это не обязательно те, которые получают меньше 2500 гривен пенсию. Это и онкобольные, это больные различными заболеваниями, это афганцы, это чернобыльцы и все остальные люди, которые искренне, по-настоящему нуждаются в этих деньгах. И как мы могли за это не голосовать? Конечно, мы это не могли голосовать. Но я сейчас хочу продемонстрировать то решение, которое мы приняли на той сессии, на декабрьской. Оно, номер 578, вы можете посмотреть его в интернете, это программа, а само решение номер 846. В этой программе, вот для телезрителей, если увидят, здесь есть конкретно написано, одноразова грошова допомога окремим категоріям громадян, які найменш соціально захищені на рівні держави та області. В ней указано, эта программа принята на 3 года. 2018, 2019, 2020. А теперь еще раз посмотрите, пожалуйста, внимательно. 2018 год 0, 2020 год 0, 2019 год 90 миллионов. И 90 миллионов, извините меня, все рассчитываются на то, чтобы раздать их в марте месяце. А как насчет января, февраля? Или в январе, феврале, в апреле, в сентябре, в октябре люди будут жить лучше или жили лучше? Да нет. Это вот, вы знаете, такая... ну вот циничное такое отношение к людям, вот если говорить в честную, да, это реальный явный подкуп избирателя, рассчитанный на тех людей, которые сейчас действительно бедствуют. Это власть довела их до нищеты, до того, что они ходят с протянутой рукой и просят, унижаются. А это в основном те люди, которые строили наше государство, которые строили заводы, фабрики, поднимали экономику, сельское хозяйство, здравоохранение, а сейчас их